СМС стосується божевільних погроз ядерною зброєю, до яких вдаються російські посадовці. Немає. І не може бути жодних виправдань. Ядерному шантажу. Я дякую вам, шановні G-19, за те, що ви це чітко підтверджуєте. Але, будь ласка, застосовуйте всю вашу міць, щоб змусити Росію відмовитись від будь-яких погроз ядерною зброєю в Миколаївській області. Також закликаю усі країни, зокрема, а ваші країни, шановні лідери G-19, приєднатись до нашої ініціативи з допомоги продовольством найбіднішим. Ця ініціатива Grain from Ukraine вже нами започаткована. Час, коли всі, що в гробах, not in the temptation, but deliver us from.